Привіт. Ну що, знову баклажани, тому що їх багато. Зараз сезон баклажанів. І сьогодні я приготую смажені баклажани, але ці баклажани можна використовувати просто окремо їх їсти, додавати в салат і можна додати там різних соусів і закривати на зиму. Я взяла просто два баклажани, ну я не знаю, грамів, мабуть, цей 700 і то й більше. Тут вага не важливо. Зараз я баклажани повинна очистити від шкірочки і нарізати брусочками. Поки що очищаю. Великий цей баклажан, тому я навпіл так переріжу. Дивіться, які гарні. Бачите, скільки м'яса і як мало тут цих кісточок. І зараз десь 2 сантиметри отакі полосочки. Десь отак нарізаємо. Отакими брусочками. І все складаю в тарілку. А тут ви можете робити як? Просто присолити. Але мені більш подобається холодна вода 1 літр і 1 столова ложка солі. Заливаємо баклажанчики і нехай вони годинку постоять. Це для того, щоб гіркота, яка є, і щоб трішки оце змилося насіння. Бачите, внизу, вверху чисте м'ясо, ось воно, а тут є насіння. Тому я роблю так. Ви можете просто присолити і залишити на годинку чи на дві. Ну що, я думаю, що вже достатньо тримати сині тут. Зараз я їх отак, перемішувала їх для того, щоб змилися насіннячка, прямо так, як купала. Зараз я виливаю цю воду і ці баклажанчики отак і трішечки одіжмо. Отак. Стали такими трішки як в'ялими, і це так і потрібно. Можна на паперовий рушничок це все зробити. Дивіться, як я отак виклала їх такою доріжкою. І те, що кажуть, ой, зараз сині не гірчать. Скажіть, чому така фіолетова вода. І дивіться, скільки насіннячка вимилося. Тому я вам раджу. Сині, саме так, перед будь-яким способом приготування, вимочити їх в воді. І цієї солі достатньо. Я не промиваю, так і є. Далі я паперовим рушничком витерла цю миску. Я взагалі використовую що? Це паприка червона і чорний мелений перець. Зараз я беру кукурузний крохмаль. Ну, я не знаю, ну давайте почнемо із 2 столові ложки, такі гарненькі. Далі додам сюди солі. У мене звичайна соль, це просто гімалайська, тому вона така рожева, трішечки, зовсім. Тепер перець чорний, мелений. Можете не додавати спеції, можете просто один крохмаль. І паприка. Беру сковорідку чи сотейник, наливаю туди олії, щоб олії так було, знаєте, багатенько, як во фритюрі. Або хоч би до половинки нашого синенько. І просушені сині кидаю сюди. І отак пересипаю. О, не поспішайте крохмалю багато, щоб зайвої не було. Краще потім іще зробити. Дивіться, як гарно покрилися наші ці стовпчики баклажанові крохмалем. І швиденько, так не залишайте, як ліниві вареники. Починаємо смажити. Олійка нагрілася і швиденько, прибираючи зайвий крохмаль, викладаємо на сковорідку. Це я стукаю, я оббиваю крохмаль. Обсмажуємо з двох сторін. Якщо у фритюрі, то воно буде само перевертатися. Зараз у мене так, тому що я ж кажу, що я економлю олійку. Закінчую вже смажити ту партію і додаю зараз сюди нові баклажани. Дивіться, як гарненько. Вони прямо отак, чуєте, як шелестять. От я так їх піднімала, потім ще долью трішки олійки. Все, я думаю, що вже можна діставати, не пересмажуйте. І викладаємо наступну партію. Так, я не можу чекати, поки приготуються всі наші ці вироби. Чуєте? Ай, гаряче. Так, куштуємо. Гаряче, але смачне. І мало солі зверху можна присолити, як картошку фрі. Знаєте, у мене закінчився крахмаль, то я далі смажу просто в борошні, додаючи теж перець, сіль і паприку. Ну що, сьогодні багато я насмажила. Прямо схоже на картошку по-селянськи. Це в борошні, а це в крахмалі. Ну, ви чули? Бачите, як це хрустить? Це
більш таке м'якіше, але теж хрустить. Ми куштували так. Що можна зробити? Можна до салату додавати. А я сьогодні візьму просто-напросто пару цих брусочків таких. Мені, чесно кажучи, в борошні смачніше. Можна робити 50 на 50. І просто наршарабом полью. Або зробіть соус соєвий, додайте сюди трішки меду. Будемо куштувати. Давайте візьмемо цей брусочок. З першого, як кажуть, укусу дуже схоже на картоплю по-селянськи. Дуже. Це з крохмалем. І це з борошном. Навіть без всяких там соусів, просто брати так і їсти дуже смачно. Це хрустяче з крохмалем, а це наполовину хрустяче. Мені подобається більше із борошном, а ви вже дивіться самі. Дуже смачно. Хочу побажати вам приємного апетиту. Я думаю, що ви приготуєте, тому що зараз сезон баклажанів. Бачите, в один прошарок вони хрусткі. Там, де більш темний зелений баклажан, він і кольору інший, а де біленький, дивіться, який він гарний. Але це не важливо, тому що це швидко, недорого і дуже смачно. Готуйте, бажаю вам здоров'я, всього найкращого, до нових зустрічей. Діліться відео в соцмережах, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, мені це приємно. Я чекаю ваших зауважень і ваших нових будь-яких рецептів. До побачення.